Заняття для шкільних кухарів організували в лабораторії Центру професійної підготовки в Кропивницькому. Ці кукарі готують болоньєзе. Фарш береться, цибулька жариться на растительному маслі, потім додається туди фарш. Ми її вже пробували приготувати в нашій шкільній їдальні. Дітки її їли, можна сказати так, з задоволенням. Заняття проводить майстриня виробничого навчання Тетяна Мороз. Класично вона подається з макаронними виробами або з вермішелю, але також вона дуже добре смакує і з гречаною кашею, з рисом, тобто з будь-яким гарніром. Це м'ясо тушковане з овочами. Далі готують запечену рибу з овочами та сиром. Ми викладаємо її на порційну сковорідку, зверху викладаємо овочі, викладаємо моркву і викладаємо цибулю. До риби додає порізані помідори та твердий сир. Таку страву готують у школі, каже Тетяна Шкварко. Готуємо, тільки трошки є різниця, ми готуємо без сиру і без томату. А в принципі, таку страву готуємо. Ось так виглядає готова страва. Від зовнішнього вигляду залежить, чи їстимуть її діти, говорить Любов Муліна. Зараз дітки є яєчики, що нельзя то, нельзя там то. Ми стараємося, щоб не пережарювати, там, щоб не пригоріло, там, щоб дітям внішній вид був порції, щоб нормальний. То вони тільки заходять, зразу подивились на тарілку, і вони тоді бачать, вони з удовольствием сідають і їдять його, чи не з удовольствием. Стараємося, щоб було і красиво, і вкусно. Програму курсів для працівників їдалень розробили в Центрі профосвіти. В рамках нової реформи шкільного харчування, дитячого харчування, вийшов новий санітарний регламент. І за його змістом ми розробили програму на 30 годин. В рамках програми передбачено і дієтичне харчування, і безглютенове харчування, і безлактозне харчування, і мультипрофільне харчування. Ну і, звичайно, технології, за якими вони будуть працювати в школі. Це збірник клопотента. Відповідно до цього збірника були розроблені технологічні картки, були підібрані страви аналогічні з низьким вмістом цукру, з низьким вмістом спецій, з низьким вмістом солі. Одне заняття триває 4-5 годин. За цей час кухарі готують 3 страви. Я вперше на таких курсах, і, ви знаєте, дуже сподобалося. Здобуваємо і нові навики, і учимося, і страви такі цікаві. Заняття в центрі відвідають 68 працівників їдалень. Користуємося збірником рецептів Клопотенко, і за цей період наші працівники опанують саме 20 страв з цього збірника. Деякі страви вони сподобалися дітям, і ми їх використовуємо. Деякі ми прибрали з нашого щотижневого меню. Тобто все це практично відпрацьовується. Курси підвищення кваліфікації для шкільних кухарів триватимуть тиждень. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.